Із самого ранку на деревообробному підприємстві розбирають те, що залишилося від колись потужного цеху після масштабної пожежі. Пожежа пошкодила у Соваляві меблевий виробничий комплекс «Кроквуд». У ніч із 18 на 19 березня вогонь охопив один із цехів товариства. Протягом 6 годин рятувальники боролися із пожежею. Завдані збитки оцінюють у більш ніж 2 мільйони гривень. У момент підпалу на підприємстві були охоронець і кочегар, які і викликали вогнеборців. З 2 до 8 ранку у неділю кілька машин Свалявської та Полянської пожежної частин гасили вогонь. Він міг перекинутися і на інші цехи, та пожежу вчасно локалізували. Все ж стихія встигла наробити чимало біди. Вщент згоріли верстати на торцювальній лінії, покрівля в цеху, 100 метрів кубічних готової продукції, що була під навісом. Тут, власне, і був епіцентр загорання. Вогонь пошкодив також кабелі на електричних стовпах. Цехові були розміщені 5 верстатів, на яких працювало в загальній кількості 16 працівників, які на даний момент залишилися без роботи. І незрозуміло, коли вони приступлять до роботи, адже зараз паралізована робота усього підприємства. Мінімум 2 тижні потрібно, аби воно знову запрацювало, а на відновлення цеху, що згорів, піде мінімум кілька місяців. Збитки колосальні, і що прикро, підприємство не було застраховане. Тож власникам доведеться за свій кошт відновлювати втрачене. За словами співзасновника товариства, пожежа не випадкова. Я так думаю, що це із-за моєї політичної якоїсь ініціативи, а також думки, які я висловлюю. Справа вже в поліції. Правоохоронці кваліфікували її як підпал і розпочали кримінальне провадження. Наразі у поліції вже розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 194. Це є умисне знищення або пошкодження майна шляхом підпалу. В ході розслідування будуть призначені відповідні необхідні експертизи, які мають дати відповіді на ці запитання, тобто як саме відбулося загорання і всі обставини. Чим підпалювали цех, хто саме і навіщо, мають визначити правоохоронці. Та, як показує практика, винних не знайдуть і не покарають, або ж як тільки про інцидент забудуть, справу легко можна буде зам'яти і перекваліфікувати.